Читаю новину. Москву накрила сильна метель. Радимо не виходити з хати. А в Москві немає тепла, води і світла. Сидіть, мерзніть далі. Московська область, нема світла, води, тепла. Але не виходьте з хати. Боже, яка країна інтересна. Так що саме інтересне, не жодної ракети не прилетіло. А світла, тепла і води немає. Пам'ятаєте, як в чат-рулетки сосіянці знущалися? Наш Суровікін, міністр енергетики України, сидіть без світла, тепла і води, ви, ваші діти. Я добре це пам'ятаю, я ніколи це не забуду. А на Сосію жодної ракети не прилетіло. Ніякого немає міністра енергетики на Сосії. Але немає води, світла, тепла. Як у них так виходить, я не знаю, але мені це нравиться. В Україні війна, в Україні ракети. Але є світло, тепло і вода. Дуже дякуємо, енергетика. І всім причасним службам, які нас під час війни залишають з теплом, світлом і водою. Слава Україні! Сосія – це тільки початок. Кожен сосіянець переживе все те, що пережив українець, але в 1000 разів більше. Все буде Україна, і Україна переможе. А Сосію чекає розпад. Сосію, та, яка була під Золотою Ордою в той час, коли була Україна вільна і розвивалась. Чому Росія напала на Україну? Тому що Україна пішла далі. А Сосія ніщає. Вони не хочуть відбудовувати своє, а вони хочуть захопити нашу рідну землю. Збройні сили України повернуть і Крим, і Луганську область, Донецьку, Запорізьку, Херсонську. Все повернеться додому. А росіянцям ми ніколи не пробачимо за те, що ви, як окупанти, прийшли на нашу землю зброєю. Тут вашого нічого немає. І не було, тому що Києву 1541 рік, а Москві 800. Українці вже дітей робили, а Москва ще була болотом. Слава Україні!